Хочу привітати з Новим роком усіх закарпатців, усіх своїх рідних і близьких. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! З Новим роком і всі, щоб повернулися здорові додому. Наснаги, а міцного духу, здоров'я і, звичайно, перемоги. З перемогою повернемось, буде все. І світло, і ми, і щасливе життя далі. З Новим роком, мирного неба над головою і щасливих вам всім святок. Достатку в кожній родині, миру та економічного зростання. З Новим роком і чекайте з перемогою нас. Мирного неба в наступному році ми неодмінно повернемося з перемогою в зубах. Бажаю всім нам любові, віри і надії. З Новим роком, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я. Бажаю і чекайте нас, ми скоро повернемося. У 2023 році бажаю всім остаточної перемоги. Хай наші хлопці повернуться чим скоріш додому. Слава Україні! Героям слава!